700 спортсменів з 21 країни світу змагалися, аби стати кращими. І наші дівчата вибороли бронзу. Сьогодні вони у нашій студії. Катерина Мироненко, п'ятиразова чемпіонка Європи з тхеквондо, і Єлизавета Болотенко, призерка чемпіонату світу з тхеквондо. Дівчата, рада вас бачити і вітаю з перемогою. Звичайно, третє місце, призерки ви. І це найкращі результати на сьогодні, можна сказати так, від українських спортсменів з тхеквондо, але ми будемо говорити і про цей чемпіонат, і про ті, які були до, і які будуть іще попереду. Отож, розкажіть, будь ласка, про цей чемпіонат, як все відбувалося, коли та куди ви їздили? Ну, давайте з вас. Чемпіонат проходив в один день в Нідерландах, у місті Хелман. От було 700 учасників. І було два види програм – це туль та спаринг. Я приймала участь у виді програми спаринг. От посіла третє місце. Взагалі, які у вас відгуки про цей чемпіонат? Чи могли би ви бути кращими, як ви думаєте? Чи могли би ви зайняти перше місце, наприклад? І чому третє все ж? Ну, завжди є куди зростати, знаєте, тому можна сказати, що можна було краще, звісно. Що ще сказати? Ви сказали, що ми найкраще виступили з усієї збірної, але це не так. Дякую, що ви в нас вірите, звісно, але ми не найкраще саме виступили. Є ще інші міста, там Київ, Івано-Франківськ і так далі, котрі показали теж гарний результат. Хотілося б, звісно, бути першими. Але ж з вашої історії, скажіть, дівчата, ви все ж маєте п'ятиразові чемпіонки Європи і призерки чемпіонату світу. Це я вам скажу, що не найгірший результат, тому що, по-перше, потрапити на чемпіонат Європи і світу – це вже результат, так? Але є куди зростати. І це дуже добре, що ви зараз розумієте, що ви хочете кращого і що ви будете намагатися йти вперед і мати ще кращі результати, так? Злізу згодом повністю. Кать, а от скажи, будь ласка, минулого року, коли у вас було теж багато чемпіонатів, це було важче зробити, ніж зараз? От як? Ви зараз в іншій категорії. І зараз інше суддівство, і взагалі інше ставлення до вас. Ви дорослішаєте. Як зараз? А зараз, оскільки це щось нове для нас, треба трошки перевчитися, трошки навчитися, і брати свої висоти. Фаху вистачає, тому тут вже треба працювати і у себе в голові, і фізично готуватися. Тому треба трошки перевчитися та брати ці висоти. Ми зараз бачимо вас, бачимо, що це були змагання. Свіжі, тільки приїхали, можна сказати, до нас вони, так? Чи ви задоволені результатами? Бо я так зрозуміла, Ліза, от ти говориш, що все ж не так, як хотілося б. Хотілося б ще додати. Чого тобі не вистачило? Знаєте, не завжди все залежить тільки від нас. Інколи так випадає, що ти там вкладаєшся на 100%, в тебе все виходить, але хтось хоче, щоб ти не перемагав на цих змаганнях. Хто? Всі хочуть, звичайно, у вас же конкуренція, звісно, що… Є таке, але є такі люди, я не хочу це казати, але якщо програв, то програв. Це вже не треба отак. Але ж все одно готувалися, багато часу було витрачено, зусиль вкладено, і кожна медаль, вона здобувається потом і кров'ю, це ж не просто так. І скільки вже років ви у спорті, і кожен раз, кожен крок, він про щось говорить. Так от, що зараз, якщо в цілому так ви вже маєте досвід, і можете вже сказати, то як сприймають українських спортсменів у світі? Я вважаю, що дуже гарно. Дуже гарно ставляться, дуже підтримують, коли хтось з українців там посідає перше місце, грає гімн України, то всі дуже там аплодують, вони прям такі, типу, підтримують. Слава Україні, кричать на будь-якій мові, це прям вообще. Люди розуміють, що відбувається в країні, що в країні тяжке таке ставлення. І кожен підтримує, як може. Там навіть підходять, питають, чи все у вас добре, навіть не знаючи мене особисто. Підходять, питають, чи все добре, чи є у тебе домівка. Тобто такі питання, і у людей складається така думка.
І люди все ж приходять на змагання і знають, що це ті дівчата, які, незважаючи на війну, з тривогами, з прильотами, з усім, вони вийшли і показали такі результати. Тобто це говорить про те, що ви пройшли і своє внутрішнє отаке ставлення, так, ви пройшли себе, перемогли себе і зараз вийшли вже на такий рівень. Тому я вважаю, що це взагалі кращий результат, а може бути ще краще, так? То наступного року чи може цього року вже ви будете ще їхати? От які плануються змагання, чи ви до них готуєтесь? Планується поїздка у Рим, і от я скажу, що на таких виїзних змаганнях, мені здається, Україну, українців вже зустрічають як чемпіонів, тому що це сильна країна, сильна нація. Да, також у нас буде чемпіонат Європи у Польщі. В якому місці? Це в Люблін, Люблін, кажеться, так. Це буде в ну, скоро, так? В апрелі. Ага, в квітні. Да, в квітні. Ну, ви вже готуєтеся, так? А як взагалі ви поставили собі програму? Це ж треба знайти час для того, щоб трошки хоча б підготуватися, так? Щоб виїздити на змагання, щоб брати участь у спарингах, щоб були сильні суперники, адже ви тільки тоді зможете розвиватись і показувати свої кращі результати. Знаходимо максимум часу, аби тренуватись, тренування кожен день, тренування через день, от по 2 години, 1,5 години. Займаємося і працюємо саме над своїми помилками, тому що треба вміти також їх розбирати. От, головне, якщо ти знаєш свої помилки і знаєш, над чим працювати, ти визнаєш свої помилки і не вважаєш, що я все зробив правильно, але чомусь не вийшло. Головне визнавати помилки та працювати над ними. А як ви думаєте, які були помилки цього разу? Ліз, от ти почала вже казати про те, що нібито ви зробили максимум, так, але не зовсім. От що, як ти думаєш, ти могла би ще зробити? Більше тренуватися. Так кожного, як кажуть, там студентові однієї ночі ніколи ж не вистачає. Ні, ну, напевно, там мені вже 21 рік, а їй 15, ну, типу, самі розумієте, 16, самі розумієте, що там 21 рік обов'язків більше, я не можу там тренуватися кожен день. Тому що я сама треную діток, і у мене постійне тренування з дітками, і я ходжу там на тренування 2 рази на тиждень. Uh-huh. А якщо мало б ходила, цього, так? Uh-huh. А якщо б ходила там, ну, там 5 разів хоча б 5 разів на тиждень, то я думаю, що результат був би кращий кожен раз на змагання. Uh-huh. То дуже не вистачає того, щоб ти, ну, тренувань не вистачає дуже, бо коли там мені було 15-14 років, коли перший раз потрапила в збірну, то я ходила на тренування 11 разів на тиждень, і тоді був результат, я просто виходила, я розуміла, що ніколи не програю, бо просто я була собі дуже впевнена в той момент. А коли там 2 тренування в неділю, то тобі кажуть, що ну, ти ще не дуже готовий, ти сам себе отак от можеш просто а давити. А що взагалі треба, щоб бути готовим? Ну, окрім тренувань, все ж залежить, може, від людини, від внутрішнього стану. От я не знаю, 2 рази на тиждень маловато, звичайно, але якби збільшити тренування, наприклад, так, то і внутрішнє, мабуть, ставлення до себе, як до спортсменки, теж би змінилось. Ну, для мене, насамперед, це морально, дійсно, типу, що я думаю, якщо я тренуюсь багато, от просто я собі в голові кажу, що якщо я тренуюсь багато, то у мене дуже велика впевненість в собі. Типу, не важно, там, коли я щось займала, ще щось, хто там проти мене буде виступати, взагалі не важно. Але коли я, типу, розумію, що я дуже багато тренуюсь, і все, у мене дуже велика впевненість, я розумію, що я буду перша, все. А якщо в мене нема тренувань, якби я там до цього не виступала, то я все. Ось так. Понимаю, ну, що, значить, да. Ось є над чим працювати. Якщо ми визнаємо, що зараз цього не вистачило, все, значить тоді, а з дітками, коли ви тренерка, то цього замало, так? Тобто це не той рівень. З дітками це інше зовсім. Я їм багато часу приділяю, тому я про це не думаю. Врічай, дівчата. А з приводу тренувань, от, Кать, як зараз? Це ж школа, мабуть, і треба здавати, готуватися, може, іспити. Що там буде цього року? Я в цьому році закінчую 11 клас, мені треба готуватися до вступних екзаменів. От. Але я намагаюся це якось це все поєднувати. У мене 6 або навіть там інколи 7 тренувань на тиждень. От.
І треба тренуватись. Я злізу згодна, що якщо там навіть так, я так само, мені здається, кожен спортсмен так відчуває, що якщо в нього мало тренувань, отут все, ти не готовий. Головне зібратися, от коли ти вже їдеш на змагання. Розслабитися можна, коли ти будеш вдома, коли ти з них повернешся. Неважно, там в літаку, в самольоті, все. Ой, це не те саме. Коли ти з них повернешся, все, тоді вже можна розслабитись, все. А до цього треба зібратися і готуватися ще в голові, бо все фізично, ти готовий. Фізично, якщо ти маєш там, ну, достатньо тренування, навіть 3 тренування на тиждень, якщо ти займаєшся постійно так от, в такому темпі, ти фізично готовий. Але треба зібратися ще морально, і це дуже багато вирішує. У вас є суперники, часто ви знаєте, хто буде, з якої країни, чи нема такого? От ви знаєте, що є там, ну, п'ятірка лідерів, так, і ви знаєте, що ось з ними, можливо, ви будете у спарінгу? Ну, не те, що п'ятірка лідерів, але перед кожними змаганнями ж проходить зважування. Потім йде жеребкування, і потім викладають категорію твою, хто це, з якої країни. Ну, там не пишеться, які там у неї досягнення були до цього, але ти просто там по слухам, по чомусь там в інстаграмі можеш сам подивитися, типу, її сторінку, і там знати, що вона там вигравала чи не вигравала. А дивитесь ви так? Ну, мені кажеться, що це все всі роблять спортсмени, але не так, щоб кожен раз, але ну було таке. Не просто буду. Зацікавленість, да, або да. Що, і мені здається, це не треба робити, це зайво. Зайве, треба так? Просто налаштуватися, неважливо, хто проти тебе виходить. От мене це вже навчило, що просто треба зібратись і не відстежувати того, з ким ти будеш спарингувати, там, чи ще щось, отак от. Просто до цього якось, я не знаю, проще ставитись. А мені не коли ти там побачив, що вона чемпіонка світу, я така думаю, о, отлично, можна з нею поработати, якщо взагалі виграєш, то взагалі супер. Ну, типу, кожен по-різному до цього ставиться. Хтось там побачив чемпіонка світу, о, все, я більше, ну, я не буду з нею спарингувати, бо що, ні. Ілі там у нас є діти, там вони бачать, що вже чорний пояс, а вони там, допустим, сині. І вона така, ні, з чорним поясом я не буду роботи. А у вас які пояси, дівчата? Другий дан. Да, чорний пояс, другий дан. Чорний пояс, другий дан. Так? Ну, ще є можливість отримати... Та, дев'ятий. До дев'ятий. Дев'ятий, так? Да. А що треба для того, щоб був оцей дев'ятий? Мені здається, головне, це просто фах. Просто, бо якщо... Я не можу сказати, що хтось не заслуговує на цей пояс. Але якщо ти отримав вже чорний пояс, це зовсім інший рівень, І треба готуватись по-іншому ставитись до тренувань. Мені мій тренер нещодавно сказала, що чорний пояс – це білий, який не здався. Угу. Ось. І це так звучить, ну, це треба задуматись дуже так. Ну, є своя якась філософія, так, можливо, у тому виді спорту, яким ви займаєтесь. І коли ви переходите вже на інший цей рівень, то, мабуть, вже працює філософія, і ви мізками починаєте працювати, да, більше, ніж фізично, так? Це вже такий вже класний рівень. А ви насолоджуєтесь тим, що ви такі, що ви спортсменки, що ви можете сказати, так, у мене є чорний пояс, там, другий, да. Я завжди думала, коли я виросла, про те, що якось діти там не займались ніколи спортом, там нічого. Думаю, боже, що вони робили там, коли їм було там 13-14 років? Дійсно, просто гуляли і все. Коли там мені було 14-15, дійсно, я думала, блін, хочеться погуляти, не йти на тренування. Таке було, мені кажеться, у всіх спортсменів. Але зараз, коли ти вже там осознана людина, тобі там вже більше 18 років, ти такий сидиш, ну, боже, слава Богу, що я просто ходив на тренування. Тому що, ну, там мені дуже багато ще й спомнять. Там 14-15 років кажуть, там, що вони спомнять, як вони гуляють, там, сидять і ще щось. А у мене стільки там всього, що є в голові, з всіх поїздок, якщо їх скласти, то можна годину. 10, так, просто розповідати за одні поїздки якісь. Дівчата, які ваші сильні сторони і, ну, чим ви берете? От в кожного спортсмена є щось своє особливе. То секрет чи всі знають? Та мені здається, що ні. Ну, є в спарингу, може, щось особливе, якась особлива техніка. А більшість можна вийти на спаринг і брати вже характером. Тобто, ну, вже, ну, не знаю, як не показувати, що там я там виграю у вас там всіх, отак от все там. Тобто це якась така якась особлива поведінка, просто зібратись. Коли ти виходиш зібраний, по тобі буде видно, що от все, виходить людина, ну, готова, все. І тоді вже деякі суперниці такі, блін, вона така готова,
а мені що робити? Ну, Катя, ви ж висока, так? У вас, мабуть, є перевага, що ви можете показати фізичні такі ваші. Так воно і є, так, трошки є. Так і є. Ну, наприклад, навіть взяти діток. Тобто я вже не звертаю, от зараз я вже, не скажу, що на якомусь там рівні, але зараз вже якась така ступінь, якщо я розумію, що пояс, він нічого не вирішує. Не вирішує не зріст. Якщо ти не вмієш цим користуватися, якщо ти, як сказати, навіть не знаю, якщо ти професіонал, все, тобі байдуже на пояс, на зріст, на все-все, які у нього до цього були перемоги, там, таке. Просто головне виходити, робити те, що ти вмієш. А яка в тебе мрія, Кать? Я хочу взяти чемпіонат світу. Я хочу потрапити в збірну України та в складі збірної України поїхати на чемпіонат світу. Я думаю, що небагато залишається до цього. Так, да, у 2025 році буде. У 2025-му. Да. Треба зараз інтенсивно готуватися. Треба дуже. Ну і скласти іспити, так? Школу закінчити треба добре. Так, тобі час дали просто, щоб ти все встигла. Ліз, справді, кожен спортсмен має якісь свої особливі якості, які допомагають йому стати кращим. От що би для тебе було б краще? Щоб мені допомогло стати краще? І ще краще. Отаке то, як казав. Мені чисто тренування, мені кажеться. Я нікого не боюсь. Мені все одно з ким спарінгувати, там проти кого виходити, хоч вона там 10 тисяч раз буде чемпіонкою світу. Нічого страшного. Знаєте, нема людини, яка ніколи не програє. Немає. І на кожного чемпіона є свій чемпіон завжди. Там, я ж кажу, можна 10 тисяч раз виігрувати. У мене так само було. Я там 6 разів підряд вигравала одну і ту саму дівчинку, але просто потім на якихось обичних змаганнях 4-0 програла і все. Бо я якось по-іншому вже ставилась до цього. Думаю, що там 6 разів вже виграла, зачем напрягатися? Та потім виходжу 4-0, все. Дуже хибна думка. Це взагалі. Це взагалі не так, так думати. Ні, не можна так робити. А дуже багато людей, котрі там стають чемпіонами, щось вони там одягають корону. Да, одягають корону на себе і все. Вони, самі топові, все одно. Їм це дуже заважає на спарингу. Я вам чесно кажу, дуже заважає, бо інколи вони там на тренуваннях спарингують так, виходять на змаганнях і, взагалі там якісь там свої фішки, щось придумують, але це дуже виглядає, не камільфо, я не знаю. Треба бути собою, так? Об'єктивно оцінювати можливості. Так, оцінювати свої можливості та не недооцінювати свого суперника. Це ніколи не можна робити. Навіть скільки б ти раз не спарингував, ніколи не можна недооцінювати суперника. Дівчата, я вам бажаю успіхів, перемоги, звичайно, і чекати того 2025-го важливого для вас спарингу, який принесе вам успіх. А до цього інтенсивно готуватися, нехай все вдається. Все ж наші найкращі. Не кажіть мені, що це не так. Це справді так. Дякую вам, що ви прийшли, що ви справді це розумієте, розумієте, що вам є куди йти вперед, що ви знаєте, над чим потрібно працювати. І саме такими повинні бути українські чемпіони. Зустрінемося за декілька хвилин.